Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні Лани». У студії журналіст Олександр Молодцов. Пропоную вашій увазі репортаж з проведення Дня поля, який минулого тижня проходив на демонстраційних ділянках Миколаївського та Жовтневого районів. Залишайтесь з нами. Товариство «Золотий колос» – знаний на Миколаївщині виробник якісного насіннєвого матеріалу, який вирощує передові і вже добре відомі сорти і гібриди пшениці, ячменю, соняшника, кукурудзи, ріпаку та інших популярних культур. День поля, організований підприємством, вже 12-й. Традиційне свято як для працівників товариства, так і для гостей заходу, представників провідних селекційних центрів України, зарубіжних партнерів і миколаївських аграріїв. На подвір'ї товариства – міні-виставка сільгосптехніки та супутніх матеріалів. Гості заходу мали час для спілкування з експертами, але основна частина свята – в полі. Є на що подивитися. На демонстраційному полігоні підприємства з дотриманням усіх агротехнічних вимог було висіяно 24 культури на 176 ділянках. Одеська селекція, Херсонська селекція, Кривоградська селекція, тут є також це наші типово південні сорти, типово південна група. Але тут підібрані сорти Інституту землеробства Чабани і Миронівського пшениць. В них теж є сорти степного екотипу. Тут підібрані більш степняки, будемо говорити так. Гості заходу та партнери отримали нагоду на власні очі побачити, як поводить себе на одному фоні той чи інший сорт чи гібрид. Отримати коментарі безпосередньо від авторів і, зрештою, визначитися з придбанням насіння того чи іншого сорту. Примітно, що всі представлені на демонстраційних ділянках сорти вітчизняної селекції. Кожна культура, кожен сорт окремої культури висівалися в один час з одним і тими ж агротехнічними умовами. Це для того, щоб виразити тільки сорт. Тобто можливість того чи іншого сорту. Але по науці це не зовсім правильно з тієї точки зору, що є сорти надінтенсивні, і тут інтенсивна достатньо технологія, і є сорти страхової групи, тобто коли інтенсивні сорти розмістити по поганих попередниках, з поганим обробітком ґрунту і так далі, то страхові пшениці себе будуть вести набагато краще, ніж інтенсивні. Минулого року умови для належної сівби були не найкращі, але земля віддала своє і на ланах заколосилося. Ми сіяли восени 2014 року в суху почву. Абсолютно суху клали як у склад. Тобто сходи ми отримали тоді, коли пішов вже дощ. А дощі пішли вже наприкінці жовтня, тобто достатньо пізні сходи, достатньо пізно ми, але отримане належне кущення і належний розвиток озимини. Ви бачите, що жоден сорт не вимерз, не випав за цю зиму, хоча я знаю, що по області, в більш северніших районах і так далі, зима дала себе знати, є випадіння. Є списання озимої групи в зв'язку з тим, що вона вимерзла. Біля кожної дослідної ділянки – зупинка. Автори сорту презентували свою роботу, розповідали про особливості сорту, ділилися порадами з догляду та підживлення. Аграрії – гості Дня поля – отримали фахову інформацію. Екскурсія винятково інформативна. Густота, удобрення, защита і всі інші елементи технології однакові. А от сорт ми хочемо і побачити, як той чи інший сорт веде себе на даному участку в нашій зоні. Одеська селекція, Херсонська селекція, Кривоградська селекція, тут є також це наші типово південні сорти, типово південна група. Але тут підібрані сорти Інституту землеробства Чабани і Миронівського пшениць. В них теж є сорти степного екотипу. Тут підібрані більш степняки, будемо говорити так. Сільхозпроизводители мають можливість задати питання непосередньо авторам сорта, коли
лучше садить, как оно себя ведет и так далее и тому подобное. То есть есть чего сравнить, есть что выбрать. Після візиту на дослідний полігон товариства «Золотий колос» час для невеликого науково-практичного семінару. Підсумки, обмін досвідом з колегами, вітання від іноземних партнерів. Учасники, представники провідних селекційних центрів України, високо оцінили проведену підприємством роботу. Довгий час ми працюємо з таким добрим господарством, де проходять такі великі заходи, як сьогодні День поля. Сьогодні ми бачили науковий підхід керівника. Кроме того, что вы являетесь семеноводческим хозяйством и производите семена не только для Николаевской области или для Южного региона, но и для других стран, значит, вы уже вышли на такой всемирный уровень, вы делаете огромную работу в плане рекламы, и большое вам вот за это уважение, вы рекламируете отечественную селекцию. Вы помогаете нашим украинским селекционерам. Сегодня на полигоне представлено порядка 200 сортов, и нет ни одного зарубежного сорта. На підприємстві потреб зі збутом не відчувають. Вже домовлено про закупівлю чи не половини обсягів насіння, яке ще й не зібране. Сьогодні, значить, ми одружали багато люцерни на Грузію і на Румунію. Ми працюємо з болгарами, болгари у нас покупають калібрований подсолнух, покупають коріандр. Також софлор, канарейчник, овес і просо до смішного. У нас покупает Турция, покупает Грузия, покупает Иран. Значит, здесь на Украине очень много Австрия, французы и так далее понабирали земель в аренду. Мы им тоже продаем семена, они пытаются возить свои семена, но наши себя лучше показывают, так как они районированы. На сьогоднішній день «Золотий колос» виробляє високоякісний насіннєвий матеріал на замовлення відповідно до потреб сільгосптоваровиробників. У нас є своя сімейна лабораторія, тому ми все самі перевіряємо первоначально. Далі ми віддаємо на молекулярно-генетичний аналіз Запорізький інститут мисливських культур, Харків інститут Юрєва і в Одесу Селену. Підприємство «Золотий колос» – сумлінний роботодавець. Зарплата виплачується вчасно, всі соціальні зобов'язання перед працівниками виконуються. Не останнє місце займає і благодійна діяльність. У нас дуже сильно розвита благотворительність. Ми на це діло віддаємо 10%, намагаємося закривати багато питання, особливо тут, в Жовтневому районі і в місті Ніколаєві. День поля на підприємстві «Золотий колос» видався насиченим. Побували на дослідному полі, обмінялися досвідом з колегами, показали себе. Підприємство працює стабільно, має резерви для розвитку, має замовлення від іноземних партнерів. І головне, немає жодних проблем з якісним насінням. Минулого тижня День поля був проведений і на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету. Хотілося б такі слова особливо сказати. Наші науково-дослідні поля – це є унікальна можливість, як для нас, науковців, в першу чергу, для наших студентів, для виробничників сьогодні побачити, які сорти необхідно реально використовувати і впроваджувати на півдні України. Ці сорти дають реальну можливість поставлену перед нами, як обласною адміністрацією, так як і державою, по вирощенню хліба. Причому це реально, я думаю, ви всі згодитесь, 80 мільйонів тонн у нас буде, по крайній мірі, через 5-7 років. А це все залежить від того, як ми з вами сьогодні і завтра будемо працювати. Сьогодні це одна з найбільших колекцій зернових колосових культур на Україні. Тут представлені всі академічні селекційні центри Академії аграрних наук України. Перш за все, Одеський селекційний генетичний інститут, Миронівський інститут пшениці імені Ремесла, Харківський інститут рослинництва імені Юр'єва, Херсонський інститут зрошуваного землеробства, який працює поруч з нами, а також декілька селекційних дослідних станцій, які працюють в Україні.
Окрім того, тут були представлені наші партнери, які працюють у таких напрямках, як захист рослин, мікро- і макроживлення, біологічні препарати. І ми бачимо, як вони різняться врожайністю. Гості заходу – представники обласної влади, керівництво університету, фахівці провідних селекційних центрів України та студенти на власні очі побачили сортове різноманіття пшениці та ячменю, побачили в роботі сучасну сільськогосподарську техніку, ознайомилися з препаратами живлення та захисту рослин. Що цікаво на цих полях, я думаю, що якщо ви запитували у фермерів, у них є можливість сьогодні порівняти сорт, який він вирощує, з будь-яким сортом будь-якої селекційної установи. Можна задати питання селекціонеру, що для цього сорта потрібно, чи йому потрібен хороший попередник із рошення, чи він нормально в умовах посушлого півдня буде працювати по соняшнику там, чи по ріпаку і давати пристойний урожай, тобто гроші, які вкладає сьогодні виробник, він обов'язково їх поверне. Це перш за все те, що стосується виробництва. Такий освітньо-демонстраційний захід корисний всім. Студенти отримують необхідний досвід роботи в полі. Селекціонери на власні очі оцінюють якість наданого насіннєвого матеріалу. Вони просто бачать свої сорти в різних умовах. Ну, Харків, Київщина, інститут Миронівка, ремесла. Там одні умови, вони не знають, вони борються з хворобами. А ми практично з хворобами не боремося, бо вони не виживають у цих спекотних умовах. У нас є інше, у нас є шкідники, там, недостаток вологи і таке інше. Це для селекціонера сьогодні, ну, побачити, як поводиться його сорт, це дуже важливо. Для викладачів, для наших і для студентів знання сучасних сортів вітчизняних. Тим більше, що як би ми не хотіли, все-таки Україна сьогодні і в СНД, і в Європі вона лідирує по сортам пшениці, по ячменю. Наступного року є домовленість, у нас будуть висіяні вже під урожай наступного року сорти швейцарські, французькі, італіянські. Ми працюємо із фермерською асоціацією Франції. Є там фермер такий досить активний, він має бути у нас на наступному дні поля за овочевих культур і пообіцяв, він сказав, що в мене вже на сьогоднішній 18 сортів вже є, я їх вам привезу. Ми сьогодні приймаємо участь як приглашені на день поля по зернобобовим культурам, хоча у нас тут є свої участки, наші сорта, які ми ежегодно з Ніколаївським аграрним університетом новые наши сорта передаем на экологические испытания. Я хотел бы их увидеть, потому что мы планируем, может быть, даже позже провести общий день поля с нашими сортами овощных и бахчевых культур. Ну и, в принципе, нас связывает давняя творческая и научная дружба. Безусловно, очень приятно видеть друзей южного региона. Здесь присутствует и Одесса, и Николаев, и Херсон. И такие, конечно, дни необходимо проводить. Это очень нужно, это очень важное дело для нашего южного региона. Выбор, подбор сортов. Вы приглашаете всех производственников, которые могут выбрать для себя тот сорт, который им наиболее понравится, который будет наиболее благоприятный и высокие результаты давать в условиях нашего региона. Херсонская, Николаевская области, в принципе, Одесская, это юг Украины, это самая засушливая зона риска. Рискованного земледелия – это засушливая зона, где получение высоких урожаев зависит от природы, от погоды и от наличия орошаемых земель. На сегодняшний день проект номер один, и сейчас вот в эти дни приехала делегация Светового банка, которая объезжает Херсонская, Запорожская, Николаевская, Одесская область, где будут вкладываться инвестиции в развитие орошения. Наш институт орошаемого земледелия занимается селекцией, разработкой технологий выращивания именно сортов, подбор сортов, культур именно для орошения. Під час презентації в День поля були представлені найбільш придатні і посухостійкі сорти найбільш популярних сільськогосподарських культур. Якщо говорити о зернових культурах, то, безусловно, сьогодні, як Одеський генетичний інститут, він є основним. И в принципе для этой южной зоны его сорта адаптированы, они ведут селекцию на устойчивость против повышенной температуры, засухоустойчивые. Если говорить об условиях орошения, то безусловно здесь можно рассматривать сорта Института орошаемого земледелия Херсонского, которые тоже тут представлены. А если говорить о бахчевых и овощных, конечно, наши лучшие сорта. Мы хотим показать новые сорта
озимой пшеницы мягкой, это для хлеба озимой пшеницы твердой, для макаронных изделий озимого ячменя. Рассказать об их особенностях. Но я просто такую вещь скажу, которая должна как бы и телезрителям, что селекционному институту более 100 лет, и научная селекция на юге зародилась именно в нашем институте. Мы за этот период прошили 8 сортосмен, то есть 8 раз старые сорта уходили, новые приходили. И за это время нам удалось поднять продуктивность в 2 раза. Мы в прошлом году и в этом году мы уже отмечаем урожаи выше 100 центнер. Ну и основное, может быть, не так урожай, как те показатели, над которыми работают ученые. Это академик Литвиненко, академик Гаркавы, академик Лыфенко. Это люди с мировыми именами. Они последователи академика Кириченко, Долгушина. Это 4 направления. Это продуктивность, устойчивость к болезням, что позволяет снизить химическую нагрузку и побеспокоиться о нашем здоровье, технологичность и особенно качество. Именно наши пшеницы, украинские пшеницы, являются наиболее качественными по хлебопекарным качествам, по содержанию белку, качеству клейковины. Дуже часто від аграріїв можна почути, що вони у своїй діяльності використовують насіннєвий матеріал закордонної селекції. Наскільки виправданий такий вибір і на якому рівні зараз якість українського насіння? У нас существує система государственного сортоиспитания. Прежде, от ми вивели сорт, или иностранцы хотят внедрить сорт, они испытываются на государственных сортучастках. И если сорт уступает по продуктивности, он в реестр не вносится. Это первое. Второе. Если посмотреть историю создания зарубежных сортов, то вопрос идет о западноевропейских сортах. Мы же расположены у вас на юге, довольно засушливые. Можно видеть по пшеницам, можно видеть по всему, что наши сорта превосходят по устойчивости засухи, пожаростойкости. Ну и в сравнительных опытах 100 и выше центнер для нас, так сказать, не разница. Я могу сказать, что сорта отечественной селекции пшениц зарубежным не уступают. Единственное, что их нужно обеспечивать той же высокой технологией, которую люди стараются, это холдинги в основном, там стараются обеспечить и ряд, ну, свои сорта, которые зарубежные. Озима пшениця – чи не основна зернова культура півдня України. Але окрім високої продуктивності, для селекціонерів і для аграріїв цінна стабільність результатів для нормального планового ведення сільськогосподарської діяльності. Отечественні сорта відрізняються стабільністю. І особливо в змінених умовах змінення клімату. Если, допустим, 20-25 лет назад там граница распространения наших сортов была где-то на уровне Полтавы, Днепропетровска, то сейчас Тернополь, Хмельницк, Чернигов, Житомир выше. Именно почему? Потому что идут засушливые годы, там тоже высокие температуры. Вот я ехал и общался с семеноводом с Полтавы, у них те же 30 градусов. Зарубежные сорта этого не выдерживают. Особисто мене, скажімо так, зацікавили як сорта пшениці Одеського інституту. Скажімо так, ми робимо упори на вирощування іменно Одеської селекції, оскільки вона посухостійка, ну і дає хороші результати. У рамках проведення Дня поля відбулася презентація сільськогосподарської техніки. Там сразу был представлен комплекс из 2 орудий. Первое орудие – это была средняя пружинная барана «Лира-24». Второе орудие – это модуль для внесения почвенных гербицидов в жидких комплексных удобрений «Реал-24». При работе совместно они производят внесение либо почвенных гербицидов, либо удобрений, там, КАС, все что угодно. И дальше из этой пружинной бараны идет одновременная заделка, причем мгновенная заделка действующего вещества, для того, чтобы не допустить его испарения и просто потери. Благодаря этому можно добиться снижения потерь там, в разы. Лозівські машини у рамках співробітництва вже передали у користування Миколаївському національному аграрному університету 4 агрегати. Перший раз у нас представлені машини, сучасна ґрунтообробна техніка харківського заводу «Лозівські машини». Це молоде підприємство, яке на ринку десь працює
15 років. Але досить серйозні машини сьогодні подає виробникам чи на ринок виробників. Вони серйозно працюють з такими країнами, як Казахстан, Узбекистан, де є сьогодні великі площі. І машини ті, які ми представляли, вони розраховані на великі площі, а не на науково-дослідні установи, де на великих площах використовуються або вивчаються ті чи інші схеми догляду за рослинами. Миколаївський національний аграрний університет вже має попередні домовленості з компанією «Лозівські машини» про взаємовигідну співпрацю. Вони нам на сьогоднішній день вже дали для випробування техніки на 1 000 000 гривень. Це досить серйозна підтримка, перш за все, студентської молоді, вузів. 24 числа в Харкові відбудеться підписання офіційного договору про співробітництво. Мова йде про те, що весь спектр ґрунтообробних машин вони будуть давати нам для випробування в умовах посушливого півдня, а також на зрошенні. У нас є 300 гектар зрошення, причому сучасне зрошення, дожджувальне. Одна з машин, яку ми там сьогодні демонстрували, значить, вона здатна вносити ґрунтові гербіциди або вносити рідкі добрива в ґрунт, і крім того, працює борона. Агрегат шириною 24 метри. В чому інтерес? В тому, що за один проход виконуються дві операції. Тобто в умовах, коли пальне стало дороге, паливно-мастильні матеріали, ми, зменшуючи, так сказати, кількість проходів і навантаження на ґрунт, ми менше його топчем, зберігаємо ґрунт. І з другого боку, економія сьогодні для сільгоспвиробників. Я бачу, що коли була демонстрація цієї машини, то там досить уважно фотографували сам процес роботи машини, потім задавали питання. Перш за все, студенти знають сучасну техніку вітчизняну, але це хороша вітчизняна техніка, добротна. І друге, що коли ж наш студент стане спеціалістом, фермером, керівником фермерського господарства, там, керівником якогось великого господарства, то однозначно він буде по-доброму лобіювати ці машини, тому що він їх знає. Тому мені здається, що Харківський завод якраз проявив таку мудрість. Техніка повністю вітчизняної розробки і виробництва. Фахівець запевняє, за окремими показниками вітчизняна техніка може бути конкурентною з іноземними зразками. Та й ціна в рази нижча. Что касается нашей техники, на самом деле нам не стыдно с ней выступать где бы то ни было, где угодно. Мы неоднократно попадали в ситуации сравнения с импортными машинами. Мы участвовали вместе с ними в различных показах, сравнениях, тестах, днях поля. Я могу сказать, что есть машины, в частности, та машина, которая стоит сейчас за мной, и вся эта линейка, она в реальности одна из лучших из того, что существует в природе. И если взять эту линейку, это самые производительные машины из того, что можно найти, а наша машина 16-метровая в таком исполнении, это самая производительная машина в мире из всего, что просто существует. Техніка – це ще одна складова хорошого врожаю. Однак для аграріїв нині нові сучасні зразки занадто дорогі, особливо закордонного виробництва. Я вам могу сказать так. На самом деле техника нужна, если взять в целом сельское хозяйство, техника нужна вся. И большая, и маленькая. Естественно, если это какое-то личное хозяйство и до 100 гектар, там и близко не нужна большие машины, вы их попросту никогда не загрузите. За то, что купить, это даже речи не может быть. У нас нет тех систем субсидирования, которые существуют в Европе, где фермер там, со 100 гектарами может позволить себе купить там, космический трактор на 350 лошадей. Это не нужно близко. Для этого, может быть, даже 80 много. Для мелких хозяйств до 100 гектар вполне достаточно 80 тракторов с мощностью порядка 80 лошадиных сил. Но, опять-таки, если мы посмотрим дальше на структуру сельского хозяйства, да, этих хозяйств очень много мелких. Но если посмотреть в целом банк земли, где находится, то там уже картинка будет немножко другая. Поэтому любой трактор найдет свою загрузку, свою задачу. Одеські конструктори представили досить незвичний апарат для аграріїв. Невеликий радіокерований безпілотник для точного внесення активних речовин. Це дійсно інновація, адже зазвичай такі апарати використовуються в іншій, зовсім немирній галузі. Просили показати наші, скажімо, недостиження, скромненькі достиження по внесенню біологічних агентів з допомогою безпілотного літального апарату.
это, ну скажем так, разработка была придумана, ну не нами придумана, но нами воплощена в жизнь. Значит, мы вносим трихограмму в этом году для защиты посевов подсолнуха и кукурузы. Після огляду ділянок дослідного поля Миколаївського національного аграрного університету учасники та гості заходу відбули до участі в науково-практичній конференції. Наступний день поля відбудеться вже в серпні. Презентуватимуть овочеві та баштанні культури, якими теж багата Миколаївська область. Час програми «Південні лани» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Творча група телеканалу «Миколаїв» бажає вам приємного вечора.